побачення Шевченком партизаном, як я це назвала, цей момент, я приїхала у Великі Цепцевичі. Прошу мови, дивіться. За мною пам'ятник Шевченку, про який досі, принаймні, ми, журналісти, не чули. Він знаходиться у селі Великі Цепцевичі, у такому хустарі. За мною занедбаний будинок, який колись мав своє призначення, і відносно такий Шевченко, такий же занедбаний, стоїть і дивиться в оці зарослі, в оці кущі. Десь там живе життям село Великі Цепцевичі. А він стоїть самотньо у зарослях, покинутої будівлі, яка колись приносила користь селу. На вашій території є пам'ятник Шевченка, який десь потребує догляду. Чи є якісь плани по його порядкуванню? Так, в планах в нас є. Про нього ми бачили його, цього пам'ятника бачимо. І в планах є упорядкувати його, повикошувати, побілити, що там треба з нас. Це ми зробимо. До Дня Незалежності постараємося зробити цього пам'ятника.